Пане Николай, всіх радий бачити в доброму здоров'ї. Всі каденції – це у нас перший конкурс розвитку територіальних громад Полтавської області. Так, і таким чином хочу сказати, що формат у нас є новий. Чому він новий? У нас немає сільських рад, так? І немає районних рад. У нас є 60 об'єднаних територіальних громад, вірніше, територіальних громад, із них 38, да? 38 проєктів вийшло на голосування. А по програмі 26 мільйонів гривень. Ну, забагато. Тобто всі поміщаються, навіть залишаються ще коштів для того, щоб реалізувати проєкт. Звісно, це такий перехідний період, і на наступний рік ми трішки відшліфуємо цю процедуру. Я не говорю, що коштів буде менше, будуть просто трішки змінені правила гри. Не з точки зору там, зробити їх для вас складнішими, але це було цікаво.